Лідер Української морської партії Сергій Ківалов зустрівся з активом місцевої парторганізації в місті Сарата. Громадська приймальня партії тут відкрилася всього два тижні тому і відразу ж викликала інтерес серед місцевих жителів. Я думаю, що у нас багато роботи. Я думаю, що тут ми зібрали весь актив, який розділяє програму Української морської партії, і вони в состоянии розрішити ті проблеми, які сьогодні стоять перед жителями Саратского района. Штаб уже работает вторую неделю. Да, мы тут дежурим каждый день, по одному человеку дежурим. Ну, люди обращаются, объясняем. Нам было сказано, что собирать пока информацию, заявление, потом передавать в Одессу, а там будут рассматривать, изучать эти вопросы. И специалисты будут приезжать и давать консультацию конкретным людям. В рамках адміністративно-територіальної реформи Саратський район сьогодні входить до складу Білгород-Дністровського. Ліквідація адміністративної одиниці не позбавила місцевих жителів від насущних проблем, з якими вони поділилися на зустрічі з Сергієм Ківаловим. Найактуальніше – це проблеми з питною водою, відсутність системи професійно-технічної освіти та відсутність підтримки розвитку виноробної галузі та аграрного господарства в цілому. Партійці мають намір приділити увагу відновленню системи професійно-технічної освіти, щоб готувати грамотних фахівців робітничих професій. Мы хотим заставить через областной, районные советы, городские советы вернуть систему профессионально-технического образования. 2/3 всех ПТУ позакрывали. Как это в районе, где мы находимся, в Сарате, одно профессионально-техническое училище осталось, остальные позакрывали, потому что вынуждены закрывать. Почему? Потому что не финансируется. Это катастрофа. Як і в багатьох районах області, молодь Сарати зазнає великих труднощів самореалізацією. В партії Сергія Ківалова впевнені, що молодь потребує особливої уваги, адже саме на її плечі надалі ляже управління нашим регіоном і нашою країною. Ми впевнилися, що на даній місцевині просто необхідно розвивати молодіжне направлення. Це і науку, і культуру, і спорт, і дозвілля в цілому. І слід зазначити те, що саме завдяки Українській морській партії Сергія Ківалова в Одесі та в інших областях матеріально-технічна база зросла в десятки разів, оскільки і створено безліч об'єктів, функціонують маса соціальних проєктів, проводяться купа різноманітних заходів, які направлені для того, аби молоде покоління розвивалося, успішно розвивалося. Крім цього, були порушені й проблеми саратських аграріїв, які сьогодні залишилися один на один з наслідками погодних умов. Через сильну посуху рік видався неврожайним, але ця проблема, у вирішенні якої повинні бути зацікавлені на державному рівні, ігнорується нинішньою владою. Государство должно оказать помощь. Вы хотите, чтобы аграрии все ушли и все земли были проданы? Может, специально это делается? Потому что они сегодня не собрали урожай. А раз не собрали урожай, значит, нечем будет на следующий год сеять. Раз не собрали урожай, не будет чем кормить скотину. То есть и овец, и коров, и свиней, а здесь аграрный район. Поэтому нам, конечно, нужно лоббировать интересы аграриев. Окремо обговорювалося і питання соціальної сфери – допомога пенсіонерам, багатодітним сім'ям, інвалідам, ветеранам, воїнам-інтернаціоналістам. Українська морська партія Сергія Ківалова має намір ретельно підійти до вирішення головних проблем регіону.